Прокидайся, Хаске. Час снідати. Нагавдав Соломон, зірвавши з мене ковдру. Збентежений, я випав з ліжка під його сміх. Здається, тобі снився жах. Ти не переставав обіймати мене, прокоментував він мою поведінку минулої ночі, коли я звернувся до вразливості, як ніколи раніше. Це викликало в нього занепокоєння. Хочеш розповісти мені про це? Це був просто поганий сон, збрехав я, зображення якого все ще було яскравим у моєму розумі. Я задумався, пішов до ванної, розмірковуючи, як реальність повільно руйнується в моєму житті. Мій розум, який крокував у межах логіки, протиставляючись і використовуючи принцип спростовуваності, не міг відповісти на події. Звичайно, я шукав винятку, щоб спростувати те, що відбувалося, але сам Поппер усвідомлював обмеження суворої фальсифікованості, замість цього аномалії приймаються, або для цього генеруються гіпотези, у міру того, як будуються нові знання. Що означає вся ця дисертація? Ви, напевно, вже інтуїтивно це розумієте без необхідності видатного IQ. Ми спустилися вниз, приваблені ароматним сніданком, приготованим Джоанною і поставленим на стіл місіс Голдштейн, яка, у свою чергу, привітала нас поцілунком у лоба кожного, хоча з поглядом зневаги, оскільки ми з'явилися в нижній білизні. «Ти добре спав, коханий?» «Так, дуже добре, дякую», – відповів я, сідаючи, відчуваючи допитливий погляд Соломона, оскільки він знав, що зовсім не так. Ми продовжували снідати, і я не міг не думати про дивні події, які я пережив, поглинений цим, можливо, навіть із загубленим поглядом. Раптом прибув містер Голдштейн, весело вітаючись, цілуючи нас у голову перед тим, як сісти. Його дружина вигукнула з посмішкою. «З вами немає порятунку, тепер хлопці вас копіюють, маючи на увазі те, що, як і ми, він з'явився тільки в нижній білизні». Джоанна, домашня кухарка Голдштейнів, літня жінка, висловила свою байдужість до цього з поглядом зневаги, який є наслідком багаторічної роботи на сім'ю. Вона поставила сніданок перед містером Голдштейном. Яйця з беконом і кавою, поки він занурювався в новини газети. Опинившись посеред цієї сцени, сповненої сімейного тепла, серед балаканини та ігор, я згадав свій перший візит сюди, будучи сором'язливою та стриманою дитиною, але дружба із Соломоном та його родиною все змінила. Соломон першим побачив за моєю дивною зовнішністю та інтелектом, він прийняв мене таким, яким я є. «Всі приготуйтеся!» Нагала місіс Голдштейн, кинувши на чоловіка попереджувальний погляд, щоб він перестав гратися. Її тепло заповнило порожнечу в мені, і на мить це дозволило мені мріяти стати частиною їхньої родини. Коли ми готувалися йти до синагоги, містер Голдштейн допоміг мені з ніжністю та ласкою одягнути кіпу та таліт. Я подякував йому щирою посмішкою, на мить мені захотілося його обійняти, але стримався, просто виразивши радість від того, що поділив з ними цей важливий момент. Хоча я не релігійний, і моя мама також не цікавиться дотриманням релігійних догматів, попри своє єврейське походження. Я навчився поважати та бути частиною сімейних традицій Голдштейнів. Моя бабуся, дотримуючись традиції, відвела мене до рабина на брітмілу через 8 днів після мого народження, як того вимагає звичай. Це спричинило певну напруженість у стосунках з мамою. Під час молитов у синагозі на мене наплинула хвиля занепокоєння. Повітря стало густим і тяжким, не дозволяючи мені втекти від цього зростаючого страху. Навколо всі схилили голови з благоговінням, і саме в цей момент мої страхи матеріалізувалися, чоловік у сірому пальто з'явився біля кафедри, поряд з рабином, який читав молитви з Тори того дня. Він показав на мене, запрошуючи підійти, піти з ним. Паніка паралізувала мене. Я хотів кричати, звернутися по допомогу до містера Голдштейна, але ніби став невидимим для інших.
Я спробував торкнутися Соломона, проте моя рука розмилася, ніби я тінь без тіла, піддаючись темряві, зникаючи в ній. Чоловік у сірому пальто почав танцювати гопак, сплітаючи руки з присутніми, рухаючись у мій бік. Кожен його крок посилював мій жах. Він змушував мене відступати, але намагався схопити мене, проходячи крізь мене, ніби я привид. Шепіт у моєму розумі крикнув мені: «Прокинься!» Раптом церемонія завершилася, і я опинився поряд із містером Голдштейном, ніби нічого не сталося. Але ми вже знаємо, що коли щастя переповнює вас, трагедія чекає, щоб ви відволіклися. Talking about you, oh, so you think you're a friend.